У французькому місті Шантеї, в 40 кілометрах від Парижа, кінь увірвався в кафе і викликав паніку серед відвідувачів закладу. Як вдалося з'ясувати, тварина втекла із стадіону, де відбувалися перегони. Вона намагалася скинути з себе мундир, підкидаючи задню частину тіла на бігу. Стефан Джасмен, власник закладу, повідомив, що в інциденті ніхто не постраждав, хоча він був приголомшений тим, що сталося. У момент події в кафе було тільки 7 відвідувачів.